Зошити, ручки з олівцями, рюкзаки та урочисте вбрання. За лічені дні 1 вересня, а отже школярі та їхні батьки готуються до школи. Як заощадити на шкільному спорядженні, де краще купувати та скільки коштує зібрати учня у 2021-му, знає наша Лада Донець. Фломастери, кольоровий картон і папір. Зошити. Вже п'ятий рік поспіль збори Тимура до школи – це важлива подія для родини Балюри. Шукати шкільне спорядження для сина Ірина почала ще на початку літа. Каже, тоді ціни нижчі. Найбільше ми купуємо він через інтернет, це онлайн-магазини, також в наших містах, торговельних центрах. По-перше, ми вибираємо по якості і вже дивимося, щоб було це якість і ціна за доступною ціною. Яка буде сума в чеку, залежить від якості та бренду, кажуть продавці. Проте ціна на один і той же товар коливається в різних місцях. Наприклад, щоденник у твердій палітурці на ринку в середньому коштує 60 гривень, в інтернет-магазинах – 50. Пенал зі шкільним приладдям на ринку обійдеться у 500 гривень, онлайн – десь за 250. Зошит на 12 аркушів на ринку по 4,50, в інтернеті – по 3,50. Зошит на 18 аркушів – 5,50 і 4 гривні відповідно. Обкладинки на зошити – від 12 і 16 гривень. Канцелярія для Тимура п'ятикласника обійшлася приблизно у 1000 гривень. Купували все онлайн, розказує матір. На ринку усе б це коштувало майже вдвічі більше. Ось дівчинка в мене скуплялася, вона на двойнят скупилася, от у неї вийшло 3,750. Ну, вона брала все саме хорошого качества. Якщо брати онлайн, економія суттєва, каже мама п'ятикласника. В інтернет-магазинах часто пропонують знижки. Ще дуже вигідно об'єднуватись з іншими батьками та купувати шкільне приладдя за оптовими цінами. Дуже багато ми купуємо зі знижками, навіть рюкзак ми вибрали зі знижкою. Він коштує 1000 гривень, це з пеналом. У нас в магазинах дороже, дорожчі рюкзаки. Ось пенал. Також на різних сайтах англійських, американських, ми оце він звідти замовляємо і виходить дешевше, ніж у наших магазинах. Після відміни шкільної форми, яка виходила в копійчину, тепер найбільше б'ють по кишені рюкзаки, зізнаються батьки школярів. 1800 отакий, 1400. А оці менші, маленькі? 900-950. Проте на ранець грошей не шкодують, адже якісний може прослужити не один рік. Я його вибрав за кольором і за дизайном. Обирали ми також за якістю, також дивилися, щоб це була ортопедична спинка і обов'язково світовідбивач. Зібрати Тимура до школи обійшлося родині в 7 тисяч гривень. Кросівки, туфлі, шкільний одяг, спортивний одяг. Також ми купили дві сорочки і джинси. Щоб заощадити, експерти радять брати вживані речі. А увесь святковий одяг може замінити вишиванка. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».